А якщо з точки зору економіки, це вигідно покрині культури? Бо хтось бачить тільки витрати. Я можу сказати вже точно, чітко з економічної точки зору, може один кожен проаналізувати от, кількість сумішок, які ми застосовуємо для посіву покривних культур. Залежно від якого попередника. От беремо, наприклад, сумішку, в якій є ячмінь, овес, гречка, соняшник, редька і дрібне насіння. Тут є льон, фацелія, гірчиця. 600 грам льону, 600 грам фацелії і 500 грам там гірчиці. Наприклад, 3 кілограми, наберемо грубо від 3 до 3,4 кілограми дрібного насіння. І приблизно в тій сумішці є по 28,5 кілограм середнього насіння. Ячмінь, овес, гречка, соняшник. Чи то є накладно? Я думаю, що хто поаналізує 28 кілограм і 3 кілограми, чи то є дуже багато? Не дуже багато. Беремо сумішку, в якій є грубше насіння під ячмінь, наприклад. Там є кормові боби, горох, овес, гречка, соняшник, редька, льон, фацелія і гірчиця також такій кількості. То там йде 3,3 чи 3,4 кілограма дрібного насіння і приблизно йде 49-50 кілограм, ну, може бути до 60 кілограм, то є максимум крупного насіння. Чи то є багато? Я думаю, що не багато. В технології прямого посіву і використання покривних культур не має суттєвого значення багато сіяти великій кількості насіння. Так, хто, якщо хтось заробляє, в нього є технологія посіяти сидерати, щоб їх приорати, велику кількість органічної маси дати в ґрунт, інше. В нас основне, щоб на метрі квадратному достатньо, там 3, 4, 5 рослин. Ви розумієте, що? І основне тільки, щоб вони зійшли, і вони накрили поверхню ґрунту, створили вегетативну масу, достатньо потужну, створили грубий потужний корінь або мичкувату потужну систему. Потрібно просто, щоб ґрунт мав з чим працювати. Нам не суттєво вирости та там 300-400 центнерів зеленої маси, яку необхідно приорати в ґрунт. Тут достатньо, тому що то може бути також і трошки в західному регіоні України, якщо дуже багато створити велику кількість органічної маси, і вона вся ляже на поле, і тут дійсно багато там. Наприклад, там пан Косолап каже, що потім треба розкривати ґрунт, щоб він прогрівся, тому що він холодний. Це також, коли просто на поверхні ґрунту розвиваються потужні рослини, які працюють і кореневою системою, і вегетативною масою, нема потреби. Так що при тій кількості висіву насіння економіка тут просто низька, тут немає великих затрат. Ну так, необхідно посіяти, заплатити заробітну плату і спалити там, наприклад, 4 чи 5 чи 6 літрів, залежить, які дизельного палива. Я розумію, що є затрати. Насіння, оте, що я постійно то повторював себе, оте насіння в основному, воно є в нас, воно є власне. Там чи кормові боби, горох, вика, овес, обов'язково всюди з злакових культур має бути овес. Де можна ячмінь там додавати? Ви тут бачите на цей, то є насіння власного виробництва. І воно може бути дрібне, воно може бути очищене. Основне, щоб бурянів там не було. Тут не суттєво шукати дорогий насінневий матеріал. Так, ми купляємо фацелію, льон у нас є свій, і гірчицю також маємо свою. Але фацелії, коли там 600 грам на гектар висіяти, коли ми купили, наприклад, на своїй площі 50 кілограм фацелії, і нам ще залишилось десь приблизно 12 кілограм, бо нам цілком достатньо того насіння, по економіці взагалі воно не вдаряє, крім по користі для ґрунту і для майбутнього урожаю, для розвитку, воно взагалі нічого не дає. Так що покривні культури в наших умовах, ну то є просто мінімальні затрати. Тут потрібно працювати психологічно і правильно для того, щоб їх сіяти обов'язково, вирощувати, а економіка тут взагалі вона не рве. Ну, то є мінімальні затрати для того, щоб посіяти покривні культури. Хоч мінімальні, але затрати є, так? Так. А які ви вигоди отримуєте? Багато людей бачить затрати, бачить додаткову роботу, але не завжди розуміють, що вони хочуть швидкого ефекту, а все ж таки, що ви відчуваєте, дають вам тепер з точки зору прибутку?
Михайло Іванович, ми коли будемо на полі, от, там, будемо вам показувати, ви побачите площа, от зараз, як виглядає озима пшениця, де ще на сьогоднішній день не було ні одного кілограма азоту. Не було ні одного кілограма. Економія добрив. Так, і ми так плануємо, що, наприклад, під ту площу, де ну, максимально ми там дамо 40 кілограм азоту повністю за цикл розвитку вегетації. Друга площа, там польоні також, там було тільки карбаміду 106 кілограм, може зараз дамо ще центнер селітри. А якщо б цього не було, було б набагато більше витратити. При простій технології однозначно, треба вже було планувати 90-100 кілограм діючої речовини азоту. Угу. Порахуйте, яка економіка. Так. От тут порахувати економіку, скільки мінеральних добрив. І далі, фунгіцидний захист. Фунгіцидний захист, коли простій технології треба обов'язкових два обробітки фунгіцидного то захисту, то навіть мови нема. А якщо хоче технічно хтось працювати так вже досконало на стабільний великий урожай, при тому необхідно три фунгіцидних обробітки ґрунту захисту від хвороб. А те, що зекономив, то, фактично кажуть, те, що ти не потратив, ти заробив. Так. Так? Далі. Якщо немає посіву покривних культур, не вдається вам то, і ґрунти запливають, ну я не можу сказати, я не впевнений, чи варто сіяти без обробітку ґрунту. Це також одна з таких проблем, яка може виникнути, коли ти посіяв покривні культури, ґрунт здоровий, коренева система свою роботу зробила, зверху накритий мульчею, накопичив вологи, ти її не випарував, тому що обробіток ґрунту там 20 мм чи 30 можна втратити зразу при культивації. При оранці там від 40 до 50 мм. І за сезон ти просто можеш до 1000 мм випарувати води за рахунок обробітки ґрунту. І не накопичити. І навіть не можеш сходи не отримати. А так? Тут ти його зберіг. Тут навіть у нас виходить друга проблема, яку ми відчуваємо, що достатньо багато вологи, непрогрітий ґрунт, пізніше заходиш в сівбою, тому що там велика кількість вологи, а та волога йде через рослини. А якщо рослина пропускає вологу, вона автоматично собою весь час тягне поживні елементи з ґрунту. Волога дає всюди, якщо маєш полив, маєш великий урожай, якщо падають дощі, маєш великий урожай, або накопичив вологи, маєш великий урожай. Накопичена волога, вона сприяє майбутньому урожаєві. І завдяки тому, що ти зберіг вологу, то ти економічно маєш більшу вигоду, як ти затратив на оранку, на дискування, культивацію, обробітки ґрунту, додаткові ресурси, витратив вологу і вкрав себе урожай. Так. В тій технології, навпаки, ти зберіг ресурси, амортизацію техніки, зберіг вологу, зберіг поживні елементи, оживив ґрунт і маєш урожай вже економічно більше прибутковіший, якби ти поніс додаткові затрати. Чи варто то робити? Треба задуматись. Але, кажу, мусить працювати з ґрунтом щось, або рослини, або ґрунтообробне знаряддя. Бо в іншому випадку я розумію, що може бути переущільнення, може бути запливання ґрунту, багато речей. Хвороби, ті, що я наголосив, наприклад, по гороху, я повертаюся до того, які можуть бути різні речі, які... Так. Ну і ми зекономили ресурси, і ми отримали ще й додатковий врожай. Додатковий прибуток, тому що оце якраз ваші приклади з контролями, де були покривні, де були якісь кроки назад, показали, що ви також і отримали додатковий врожай. Так. Врожайність вища, там, де покривні культури, де працює ваша технологія, в яку максимально адаптовані покривні культури. І ви знаєте, недавно я написав статтю, я не знаю, ви читали чи ні, «No-Till Pro» або «Регенеративне землеробство». Технологія «No-Till» можна просто відмовитися від обробки ґрунту, просто зробити різноманітну сівозміну, а можна додати ще дуже цікаві інструменти для підвищення родючості ґрунту. І саме єдине з таких інструментів – це покривні культури. І я бачу, що ви працюєте на уровні Pro, No-Till Pro, де
Ви навіть не уявляєте, як можна працювати без покривних культур. І ви бачите в цьому великий зиск. І для мене тут дуже велике застереження. Я не маю такого досвіду, ну, маю вже досвід такий, от, чисто такий, щоб там по гороху, я кажу, так? Так. Відчулося, що хвороби можуть там забрати. Ну, горох – то культура, яка собі дає там раду кореневою системою. Ну, і то, напевно, впливає трошки, що забрало урожаю. Але в загальному перенести технологію півдня України на захід, не сіючи покривних культур, я маю дуже великі сумніви. Чи вона би працювала? Я недавно повернувся з Сполучених Штатів і на конференції я вперше почув, ми знаємо всі 5 принципів здоров'я ґрунту. І я вперше почув, вони для себе назвали, американські вчені, практики, 6-й принцип. Це контекст. Треба враховувати контекст. І тому ви правильно кажете, що у нас тут одні умови, тут другі. Оце і є контекст. Любі інструменти, коли ми приміняємо, ми повинні враховувати контекст. Те, що ви, про що ви і говорите. Тому ваш досвід цікавий, інструменти цікаві, але їх треба розглядати в своєму контексті. Так, так. І буде вам удача. Відповідно до своєї бази, до свого господарства, до своєї сівозміни. Дуже так. Важливо, так ми з Назаром двоє радимося по технології, наприклад, холодний ґрунт в західній, в умовах Західної України, так? І ми хочемо сіяти теплолюбиві культури, такі так. Як соняшник, так. Або як сіяти, як соя, так? Вони потребують теплого ґрунту. В іншому випадку, якщо по кукурузі ще підібрати гібриди, кукурузи, які є холодостійкі, вони ще можуть дати раду. А в наших умовах вже необхідно, хто займається там соняшником і соєю, мати добрі розгортачі ґрунту, почорнити ґрунт, або перейти на технологію навіть стриптілу, щоб ґрунт на цей, тому що в тих умовах, як в нас є, ми маємо всі холодостійкі культури. В нас є кормові боби, горох, вика, льон, так, весною, коли ми сіємо, культури, які і в холодному ґрунті дають собі раду. Там яра, пшениця, ячмінь, то само собою. Коли б ми, і ми тут навіть підбираємо вже для свого господарства культури, які теплолюбиві, я думаю, що також могла би виникнути проблема, як би вони сходили. Бо господарство є багато, які перейшли на технологію нового тілу, і в сівозміні є теплолюбиві культури, і вони навіть відмовилися від тої технології, тому що ґрунт не той, ґрунт холодний, рослини не так сходять і виникають проблеми. В нас під свою технологію необхідно і підбирати сівозміну. Вона має бути широка максимально, що там має бути максимально велика кількість культур, але вона має бути і правильно технологічно підібрана до того, який очікувати кінцевий результат. То надзвичайно важливо. І от тут мої колеги так і відмовились два від того, що... У нас є група в Фейсбуці «Жорсткі наутіри». Коли ми думаємо, як нагріти ґрунт, ми думаємо, як його розчистити. Да? І різні є обладнання, які можна додати до своєї сівалки. А там американський фермер показав свій досвід, що він зробив. Він коли сіяв покривні культури, можна йти по шляху стриптіла, але це вже не шлях природи, не природний шлях. А можна зробити, він просто не засіває оцю полоску, де буде рядок проходити. І теж цікавий, дуже такий нестандартний підхід. Правильно. Так що є, знаєте, проблема, і треба шукати рішення. А не треба одразу казати, нам це не підходить. І то, що ви робите, я вважаю, для багатьох людей є також прикладом такого творчого підходу до вирішення проблем. І великий вам респект, що ви йдете далі, враховуєте свій контекст. Ви, коли вибираєте свої покривні культури, суміші ви свої в основному використовують тільки свої. Свої насіння, да? Так? Якщо тільки чогось свої. Не вистачає, тільки докупляєте. Ні, да? Ну от сусіда беремо, там, наприклад, йому даємо горох, а в нього взяли соняшник, він нам дав і гречку. Фацелю купляєте. Фацелю купляємо. Да. Ви робите покривню культуру під свій контекст. Так. Якщо б, наприклад, ви були б на півдні, мабуть, ви бобових би таких великих би
де насіння велике, може і не використовували, коли треба отримати сходи. Так, подивись, там вику можна було, наприклад, да, а вже кормові більше вологи, вона так, потребує так, для того, щоб зійшло. Кожна технологія має бути пристосована під своє розуміння, під свою сіву зміну, під свою технологію. Так. Якщо людина в тому напрямку знає, що вона хоче, і бачить перспективу, і аналізує ті фактори, які можуть бути негативними, позитивними, вона приймає правильне рішення. Вона думає просто, от в мене така сівозміна, в мене такі-то культури, мені достатньо і не треба розгортачів дуже добре там трошки відкрити, тому що всі холодостійкі культури, які дають радість зійти, для них не проблема ні для пшениці ярої, ні для ячменю, ні для кормових бобів, ні для гороху, ні для вики, ні для льону. Не є проблемою. Теплолюбиві культури вже потрібно тоді придумати, що я буду робити, як в мене буде відкритий ґрунт, коли в мене сходити, чи я ще буду пізніше заходити, чи буду брати так, гібриди чи сорти, які короткого вегетаційного періоду, але вже в теплий ґрунт буду сіяти, то вже речі чисто агрономічні. Так. І ще дуже, дуже важлива справа, яку ви показуєте шлях для багатьох аграрів Західної України, що можна досягати гарних результатів, не обробляючи ґрунт. Бо багато хто вважав до того, як от побачили ваш досвід, побачили досвід Віталія Рудченка на Волині, що на Західній Україні ноутіл не працює, це тільки для південних регіонів. А те, що я побачив у вас, це показує те, що якщо люди думають про родючість ґрунту, то навпаки, саме технологія збереження ґрунту, така, яка йде найбільш близько до природи, вона їм стає в нагоді. І за це вам дуже великий респект. Життя заставляє жити і виживати, і приймати правильне рішення. Інакшого не дано.